стосується пожежі в зоні Чорнобильської атомної електростанції. Значить, мене проінформували про те, що в 12:45 пожежа локалізована, тобто обмежена. Радіаційний фон в нормі. При допустимих нормах 50 мікрорентген в зоні безпосередньо радіаційний фон не перевищує 21, а в місті Києві не перевищує 11. Ми задіяли необхідну техніку, і саме завдяки тому, що вчора оперативно і відповідально працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій задіяли 3 літака і 1 гелікоптер, а також значну кількість пожежної техніки та людей, пожежу вдалося локалізувати і ситуація стабілізувалась. Ми вчора з вами облетіли повністю всю зону, яка охоплена пожежею. Прошу сьогодні, коли буде гелікоптер облітати знову зону, передати мені кадри відеозйомки про те, що там відбувається в зоні. Це перше. Друге, ще раз публічно заміряти весь радіаційний фон, щоб ще раз підтвердити про те, що ситуація повністю контролюється, повністю у всіх нормах і жодного загрози для життя і здоров'я громадян, навіть тих, які працюють безпосередньо в зоні, зараз при гашінні пожежі немає.